Ну, то так, да, тут і собаки гавкають. Вон, бачите, який посілок. Да. Ідемо сюди. Да, оця все никак себя не успокоится, все вырывается в доминирующую сучку, да, с этой, и все они тут выясняют. Вот это. Это такая миролюбивая, редко, когда она там начинает что-то выяснять. А тени, ти все время она что-то доказывает. Бачите, какие испарения идут. Да, тепло. Ну, единственное, что время от времени идет дождь. Да, не дуже хорошо. А тут ось далі нам предлагають, що буде мінус. І це не дуже хорошо. Ну, представте, на отаке все квашню, все замерзне. Я не по поводу того, що там сільське хазяйство, воно мені как-то без разницы, да. А от по поводу того, що ми будемо гуляти, це буде дуже важко. Да, вон бачите, як по чагарникам. Ух, все шукаємо. Ну тут були, от тут і заяць, і фазани, да, бувають, що це. А це, ну, бачите, яке рідке стало, проглядається, так що я думаю, що там ніфіга нету. Не, бігуть, я ось же ж їх, що одів, молодіж, да, ну воно вже таке мокреньке на цю другую, то що в зеленому треба буде знайти. Идем, Петюня. Плюша! Да, все тут. Одни специалисты. Да. Плюша! Так что, да. Ну, одежду надо поменять просто, что вязаное оно ж намокает. Да, ось специалисты бегут. Трое. Два кобеля и сучка. Да. Ну, бывает. А ті двоє ж ждуть, що я ж буду йти туди. Да. Вони ж краще розуміють, де, куди йти на прогулку. Так що, а ми движемося в другу сторону. Ось, прибіжали. Да.